красневий цвіт, і сьогодні ми поговоримо про серію TED Books, яка виходить у видавництві Vivat. Я прочитала ось ці три книжечки буквально за останні три вечори, вони дуже швидко читаються. Думаю, що вам не варто розповідати, що таке конференція TED. Ви всі хоча б раз бачили якісь її відео. Це дуже крутий проект, в якому люди, яким є чим поділитися, є що розповісти, які, можливо, здійснили якісь неймовірні наукові відкриття, які мають якісь цікаві ідеї, які чогось досягнули, які десь побували. Вони діляться цим своїм досвідом з іншими. Це короткі виступи до 18 хвилин, але протягом них якесь наше звичне уявлення про світ міняється. Власне, такими є і ці книги. Вони є продовженням успішних виступів на TED від таких зіркових спікерів. Вони, власне, не стільки наукові книги, тут не стільки є багато якогось фактажу, який глибоко розкриває тему. Це щось дуже коротке, доволі легкою мовою написано, обов'язково з гумором, але дійсно те, що змушує нас або задуматися над таким запитанням, або, можливо, десь в чомусь змінити свою думку, або просто зрозуміти, куди рухається цей світ і на порозі яких нових відкриттів ми стоїмо. Тому я дуже задоволена своїм досвідом. Я собі вибрала перші оці три книги, і мені кожна з них по-своєму сподобалася. Власне, розпочну з книги «Перше враження». Її автором є Чіп Кіт, це дуже відомий дизайнер. Він розробляє в основному книжкові обкладинки, співпрацює з дуже відомими авторами, відомими видавництвами. Наприклад, він робить обкладинки для Олівера Сакса чи Харукі Муракамі. Справді, він є дуже знаним в книжковій видавничій сфері. Його обкладинки мають свій шарм, свій стиль, їх дійсно легко впізнати. І кожного разу він намагається вкласти в них певне значення, певний символ. Наприклад, в цій книзі також є приклади його робіт, причому він пояснює, наприклад, де він брав натхнення, що він побачив в житті, де він побачив, можливо, якийсь дизайн, можливо, навпаки, невдалий дизайн, можливо, якусь фотографію, і як він це потім використав в книжці, чому це було доречно до цієї книжки. Я, наприклад, дуже довго розглядала книгу, обкладинку до книги Харукі Муракамі «Безбарнець Куру Тадзакі та руки його прощі». Читала книгу, і якби я її не читала, не знала, про що цей роман, то обкладинку дуже важко було б розгадати, там настільки все символічно, там настільки кожен елемент, кожен колір на своєму місці має своє значення. Тому, так, це дійсно така неймовірна робота. Власне, в цій книзі автор розглядає різні приклади дизайну і оцінює їх по своїй шкалі, яка там, де одиничка, це означає ясність, там, де 10, це означає загадковість. І, власне, він говорить, що дизайн має бути десь, знаходити золоту середину між тією ясністю, тією загадковістю, в залежності до контексту, в залежності до того, що саме ми пропонуємо, що це за предмет, яке його призначення. І оцінюючи отак от все на цю ясність, загадковість, він розказує про різні вдалі та невдалі приклади. Не скажу, що я завжди розуміла його думку, але книга написана неймовірно легко, з гумором. Взагалі, Чіп Кіт, просто подивіться на його фотографії десь в інтернеті, він дуже такий своєрідний чоловік, видно, що з таким своїм поглядом на життя. Тому справді, я проковтнула її за якусь годину, тут дуже багато ілюстрацій. Ну і найбільше мені сподобався саме розділ, де автор розповідав про свої роботи, про свої обкладинки і те, де він черпає своє натхнення. Далі книга Роба Найта та Брендана Бюллера «Прислухайтесь до свого організму. Вплив крихітних мікробів». Власне, книга розказує про те, з чого саме ми складаємося і ким ми є насправді. Тому що, якщо порівнювати, то кількість мікробів та бактерій в нашому організмі в сотні разів перебільшує кількість наших власних людських клітин. Так само, якщо порівнювати кількість наших людських генів з генами цих мікробів, то вони також набагато більшу мають чисельність, тому тут є ще питання, хто саме нами керує, адже мікроби мають дуже сильний вплив на наш організм, на нашу вагу, на наші хвороби, на наше самопочуття і навіть на нашу свідомість. Я не скажу, що тут дуже так конкретно сказано, що на що впливає, як, можливо, це можна змінити і так далі. Він просто розповідає про історію, власне, винайдення цих мікробів, як ми їх досліджували, як ми досліджували їхній вплив, як ми їх взагалі знаходили все більше і більше, і до чого дійшла сучасна наука, якими є методи діагностики, якими є методи лікування певних хвороб. Наприклад, я дізналася про фекальну трансплантацію. Не питайте мене, що це, але це було дивно і весело. Насправді, взагалі, таких жартів на таку тему в книзі дуже багато. Люди, які пишуть взагалі про травну систему,
чомусь люблять про це жартувати, згадую зразу «Веселий кишечник». Ця книга теж, вона неймовірно весела. Що стосується саме інформації, то нам просто розказують, на порозі чого ми стоїмо. Що зовсім дуже скоро ми зможемо не просто робити діагностику там своїх органів чи якусь там таку загальну, ми можемо бачити повністю свій мікробіоп, так це називається. Це така собі карта мікробів та бактерій нашого організму. Настільки це все індивідуально, що ми не можемо просто зробити якісь узагальнені рецепти і там говорити, що там цей мікроб на це впливає, треба його там виділити і буде все добре. Насправді в кожному організмі ці мікроби поводять себе по-іншому і вони, наприклад, можуть бути дуже шкідливими для однієї людини, зовсім не шкідливими для іншої. Чому так стається і як на це все можна впливати, як можна лікувати якісь страшні хвороби, які ці мікроби також провокують. Про це ця книга і наука до цього йде і дуже скоро, можливо, ми будемо робити таку собі діагностику мікробів та бактерій і таким чином буду підбирати таке індивідуальне лікування. І остання книга серії, яку я поки що прочитала, це Стівен Петраник «Як ми житимемо на Марсі». Книга, яка спровокувала на більш глибокі роздуми, і ми декілька вечорів з чоловіком дискутували, обговорювали це запитання, тому що з одного боку ти вражений тим, що людина взагалі здатна таке зробити, і що нас чекає таке якесь дивовижне майбутнє, але з іншого це викликає і певний страх, тому що не знати, чи людство дійсно до цього готове, і чи нас чогось навчила наша історія, я чомусь думаю, що ні. Отже, про що розказує ця книга? Вона коротко розповідає про історію взагалі освоєння космосу, про фон Брауна, про його ракети, про його мрії ще в 50-х здійснити політ на Марс. І не просто мрії, а конкретні плани того, як це можна зробити, того, як можна там побудувати перші колонії. Також тут про проекти НАСА, про висадку на місяць, про те, що певний час дійсно велася мова про такі місії, але потім НАСА трішки згорнуло ці проекти, науковці далі над цим працювали, але таких конкретних планів не було, але в свої руки цю справу взяли приватні компанії. Тут розказується про декілька з них, але, звісно, найбільша увага і найбільша надія на SpaceX. Книга написана в 2015 році, і автор тільки говорить про те, що Маск збирається запускати свою ракету Falcon Heavy, але ми вже знаємо, що це вже реальність, він це вже зробив, ми за цим зараз уже спостерігаємо, тому майбутнє набагато ближче, воно просто наближається якимись такими гігантськими кроками. Справді це дивовижно, але головна все-таки увага книги не в тому, як саме ми полетимо на Марс, як ми там приземлимося, а в тому, як ми зможемо там жити, як ми зможемо там освоїтися, як ми зможемо змінити цю планету. На основі наших найновіших досліджень, тих даних, які ми отримуємо з марсоходів, науковці розробляють конкретні плани того, як люди можуть там побудувати перші колонії, якими може бути їхнє житло, як їм захищатися від сонячної радіації, як їм вирощувати рослини в парниках, як їм добувати воду, як їм добувати енергію, і як їм поступово піднімати температуру планети і робити щільнішою атмосферу навколо неї. Та, це такі настільки грандіозні плани, дійсно космічного, планетарного, всесвітнього масштабу, від яких просто голова йде обертом. Насправді це цікаві перспективи, але тут в кінці автор говорить про те, якою є головна мета цих всіх досліджень, тому що зрозуміло, що романтика і намагання людини досліджувати щось нове, її постійне бажання відкривати щось нове, те, що рухало людей в епоху великих відкриттів, це все зрозуміло, але головна мета, знову ж таки, це збагачення. Тому автор багато говорить про економіку Марсу, про те, ким будуть ті перші першопроходці, ті перші колонізатори Марса. І це буде така собі нова ера золотошукання. Насправді це якраз те, що найбільше лякає. Хоча автор говорить, що нас історія чогось навчила, і що це не має бути схоже на завоювання Америки. І навіть цинічно, дуже цинічно жартує про те, що на Марсі немає корінного населення, не буде кого знищувати. Але я вірю в людей, принаймні в тому, що якщо там буде хоча б щось, що можна зруйнувати, вони це зроблять. І коли говориться про те, що ми маємо зробити Марс схожим на Землю, то я уявляю в першу чергу не красиву планету з рослинами, тваринами, чудовим чистим повітрям і так далі. Я уявляю озонові діри, уявляю забруднені річки і ґрунт, уявляю те все, що ми зробили негативного з цією планетою, яку нам дали.
що ми продовжуємо робити. І я думаю, що перед тим, як завойовувати Марс, космос, Венеру і хто кого там ще, напевно, було б варто краще подумати про те, як вдосконалити своє життя тут і зберегти те, що ми маємо зараз, а не руйнувати вже все навколо себе, тому що я чомусь думаю, що тільки на це людство здатне. Ну, така я от песимістка, але ми жартували з чоловіком, що якщо туди прилетять і навчаться хоч якось видобувати якусь там воду, чимось там дихати, і знайдуть поклади бурштина, туди буквально через місяць приїде вся Рівненська область, залишить після себе просто глум і буде по Марсу і по освоєнню космосу. Ну, ось така наша реальність. Не знаю, можливо, я не права, і можливо, людство дійсно чогось навчиться, і ми не будемо настільки нерозумними, як ми були раніше, але. Ось, тому, справді, як ви розумієте, книга не просто цікава в плані фактажу, який вона надає, а й в плані тих питань, які вона ставить. Автор теж над цим роздумує і залишає багато чого такого відкритого. Тому я от дуже її рекомендую. Вона страшенно актуальна, враховуючи взагалі в епоху, яких відкриттів ми живемо, що зараз відбувається і що робить Ілон Маск. Тому спостерігаємо, вчимося і надіємося, що ми таки зможемо цей шанс використати мудро. Ось такі мої враження про ці три неймовірні книги. Дійсно чудова серія. Я взагалі обожнюю конференції TED. Це ті ідеї, ті відео, ті книги, які здатні нас дійсно змінити і зробити нас більш уважнішими, більш відповідальнішими і дійсно щось поміняти в нашому світобаченні. Тому дуже вам рекомендую як відео, так і ці книги. Я теж буду продовжувати серію знайомитися. Вам ж я бажаю гарного настрою, приємного читання, відповідального ставлення до своєї планети і до нових зустрічей. Бувайте!